ялинка в центрі міста. Горіла, видно, серйозно. Машина згоріла? Так, бусик, кажуть, згорів. Сьогодні утром тягнули якийсь білий, а що за бусик, хто знає. Та сосна. Сосна погоріла тут. Ну це вчора вечором не було, а сьогодні утром уже. Інтересно, що бусик відтягнули прямо Соломбеку на це. Та куди там згорів, дивися. Тут живого місця немає. Я так поняв, що це отут жіночка їздила на бусику на білому. Це деревина пропала. Та з деревиною вже все їй, звісно. Вона нормальна деревина стояла. Так, да, ялинка була. Новорічна хороша. Центр міста Заводського.